Сьогодні в Дрижиній Греблі відбувається дуже важлива подія. У приміщенні школи відкривається дитячий садочок, який буде називатися «Мальотко». Дитячий садочок розрахований на 15 місць, але керівництво установи сподівається, що кількість діток буде зростати з кожним роком. Для цього поряд є села Марківка, а також Вишневе. Особливу подяку виносимо голові Ботанківської громади Стрільнику Миколі Володимировичу за те, що він зробив усе можливе, щоб це свято сьогодні було, щоб наш садочок відкрився. Діти – це наше майбутнє. Все, що ми робимо в нашому житті, ми робимо заради них і для них. Тут я хочу побажати нам якомога більше таких прекрасних днів, прекрасних свят, добробуту всім нам і найголовніше мирного неба над нашими головами. Дякую. Бюджет Ботанківської громади 475 тисяч направлено на те, щоб на сьогодні подія відбувається, щоб воно все состоялося. 100 тисяч бюджету районної ради, порядка 70 тисяч Норка Зіна Антоновна, це СТОВ Україна, і всі підприємці, хто що там поскільки, хто купив холодильник, хто купив машинку стиральну, хто купив утюг, ми маємо на сьогодні результат. Два роки назад, коли заговорили за відкриття дитячого садочка, навіть багато хто до цього питання поставився скептично. Але ми в це вірили, ми до цього йшли. І, як бачите, на сьогодні результат, ви бачите, який ми отримали. Значить, 15 діток будуть відвідувати цей дитячий садок. Є можливість розширятися. Ми не жаліли коштів, вкладали в це. Особисто господарство вклало в це 150 тисяч. І надалі будемо надавати допомогу. І дуже з великою радістю, з великим відчуттям відповідальності поставилися до цього питання, і як наслідок дитячий садок сьогодні запрацював і в добру путь.